До новин бізнесу. Фінансові експерти зазначають, наразі гривня стабільна. Це пов'язують, зокрема, із запобіжними заходами, що їх вживає Національний банк України. Особливості регулювання грошово-кредитного ринку коментує директор Генерального департаменту Нацбанку України Олександр Арсенюк. Як ви знаєте, Національний банк в поточному році досить успішно працює над забезпеченням виконання своєї основної конституційної функції. Грошова одиниця у нас є стабільною, і нам хотілося б, щоб це надбання, стабільність грошової одиниці була не тимчасова, а стала. Саме через це правління Національного банку при опрацюванні питань регулювання грошово-кредитного ринку намагається вживати превентивні заходи, аби реагувати на ті потенційні ризики, які можуть відобразитися і на нашій грошовій одиниці. 19 червня була ухвалена постанова про окреме питання регулювання грошово-кредитного ринку. Насамперед, вона спрямована на сприяння подальшої дедоларизації економіки, оскільки високий рівень доларизації, він підвищує залежність економіки та фінансових ринків України від розвитку ситуації на світових фінансових ринках. Сприяти дедоларизації економіки вирішено подальшим поглибленням диференціації нормативів обов'язкового резервування. Ми хочемо дати чіткий сигнал ринкам, чіткий сигнал клієнтам про те, що працювати краще з національною грошовою одиницею. Вона на сьогодні стабільна і варта того, щоб працювати саме з нею. Одночасно, для того, щоб банкам було більш зручно виконувати вимоги сформування обов'язкових резервів, правління Національного банку дозволило зараховувати в покриття обов'язкових резервів 10% від номінальної вартості облігацій внутрішньої державної позики, номінованих в іноземній валюті. Одночасно цей захід він сприятиме тому, що дефіцитні на сьогодні валютні ресурси, які необхідні, в тому числі для виплат, для вчасних виплат по державному боргу, вони будуть акумулюватися на внутрішньому ринку. Оскільки ви знаєте, що на зовнішніх ринках на сьогодні ситуація така, що доступ до джерел міжнародної ліквідності, він дещо обмежений. І обмежений не тому, що погана ситуація в Україні, а тому, що існують певні ризики та невизначеності, власне, на європейських фінансових ринках. Ну і третій момент, на який я хотів би звернути увагу, це певні заходи, які вжиті для зменшення волатильності на міжбанківському ринку, яка періодично виникає внаслідок того, що банки не завжди зважено підходять до управління власною ліквідністю. Через це правління надає банкам певний стимул в цьому напрямі, щоб більш зважено до цього підходили. По-перше, дещо збільшена частка обов'язкових резервів, які банки мають формувати на початок операційного дня на власному кореспондентському рахунку. По-друге, оптимізовані параметри звернень банків до Національного банку за кредитом овернайт. Впевнений, що рішення, які ухвалило правління Національного банку, сприятимуть стабілізації грошової одиниці і забезпеченню рівноваги на грошово-кредитному ринку.